Кожна людина має право на гідне життя, любячи сім'ю. Життя від природного зачаття до природної смерті. Це не людська примха і буква закону, це Божий задум. Бог створив нас по своєму образу і подобі. Отже, кожен з нас покликаний до єдності з ним, а також до єдності з тими, кого Бог також створив по своїй любові. Одна з найбільших цінностей кожної країни – це здорові і міцні сім'ї. Саме вони є запорукою зрілого і мудрого суспільства. Сім'ї, де дружина і чоловік впевнені, що одне в одному вони мають захист і безпеку. Де кожен відчуває, що родина вдома його любить, чекає і надихає. Де діти знають, що можуть бути відвертими зі своїми батьками і запитувати їх про все. На жаль, статистика розлучень і випадків домашнього насилля в українських сім'ях загрозлива. А пандемія лише загострила ці проблеми. І відражається не тільки на положенні супруг, але і на положенні дітей. Розрушення сім'ї залишає серйозні травми у будущого покоління. Наше переконання, піклування про сім'ї має стати національним пріоритетом. Бо демографічна криза – це реальна біда українського сьогодення. Для кого здійснюються реформи, якщо через одне-два покоління в Україні не залишиться тих, хто буде жити і працювати? Сім'ї не повинні боятися народжувати через відсутність соціального захисту і відчуття нестабільності. Підготовка до сімейного життя має стати невід'ємною складовою шкільного навчання та виховання. Відтак, отримані у школі знання сприятимуть у створенні здорової сім'ї. Не конвенція та декларація, а реальне сприяння вихованню молоді, відповідальності та моральної зрілості здатне зробити сім'ї щасливими і захищеними. Родині потрібно тільки посприяти. І вона сама з Божою поміччю знайде шлях свого зцілення. Міцна родина для держави є ціннішою за поклади золота і нафти. І без перебільшень, вона є запорукою і гарантією її розвитку, її майбутнього.